пити блискіння Божества, коли ж і умерних із глибин піднесних, підземних воскресив ти, чи сили небесні взивали, життя давче, Христе Боже, нам слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Воскресився з гробу всесильний спасе, і ад, увидівши в чудо, жахнувся, і мертві востали, а творіння бачучи, радуючи разом з тобою, і Адам веселиться, і світ спасений оспівує тебе повсякчасно. Оти святий се Боже наші, тобі славу посилаємо, почуй Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Чарлі.
od svitlo tijela oko, koli ođe tvoje oko jasne, vse tijelo tvoje bude svitle, a koli tvoje oko lihe, vse tijelo tvoje bude v temrjavi, коли ж те світло, що в тобі темрява, то якою великою буде темрява, ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде тримати ще одного, а того знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим у що одягнутися, хіба життя не більше їжі, і тіло не більше одежі. Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіхи, і Отець ваш небесний їх годує. Хіба ви не вартніші від них? Хто з вас жур'ячиша може добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу чого ж вам клопотатися? Гляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не прочують і не прядуть. Та я кажу вам, що і Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І коли польове жілля, яке сьогодні є, а завтра вкидають до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Тож не турбуйтеся, кажучи, що будемо їсти, що пити, і в що одягнемося. Про все те побиваюча погане, Отець же вас небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше царства Божого та його справедливості, і все те вам додасться. Не забувайте, які ви є красиві, які ви є улюблені, які ви є діти, і чому Господь Бог мусить часто в Святому Письмі пригадати нам, діти, ні їжа, ні одяг не може додати до вашої краси. Перше треба дбати про Небесне Царство, щоб ваша душа була з Богом з'єднана, щоб ви зрозуміли, кого ви є діти, чому ви тут є і куди ми всі йдемо. Господь Бог спас нас не коли ми були гарні, не коли ми були добрі, але Ісус віддав своє життя, коли ми були грішниками. Він не полюбив нас, бо ми все добро робили. Але Він нас полюбив, бо Він нас любить. Подивіться на маленьку дитину, немовлятку. Немає зубів, мало волосся, нічого не говорить. А яка то велика любов спливає від матері до дитини, від батька до дитини. Можливо, що в нашому житті ніхто з нас не буде відчувати такої любові, як та любов, що ми відчули, коли ми народилися. Та ось така любов велика від Бога до нас. Не бо ми є прекрасні, не бо в нас зуби золоті, не бо ми маємо прекрасний одяг, але ми його діти. Не можна зрозуміти Божу любов, але можна хоч трохи подивитися на маму і на тата, як вони дивляться на своє немовлятки і сказати собі, це є образ Божої любови, коли він дивиться на мене.
І більше не треба то забути, вже більше треба пам'ятати собі, яка то велика є любов Бога до мене, і як часто легко забути, ким я є. І шукаю я краси у різних способах. Може ще один брильянт собі купити, одну помаду, одну суконку, штани, костюм, черевики, хату, машину і так далі, і так далі. А Господь Бог каже: дитино, успокійся, ти вже є красива, я вже тебе люблю, тобі нічого не бракує. Будь щасливою і жий на тому світі, бо життя є глибоке і має більше вартість і є більше значення, ніж лише, щоб люди на мене дивилися і сказали: в нього гарний костюм, в неї гарна суконка. Але радше, щоб казали люди на вас і на мене: там іде добра людина. Така природна краса душі освітлює ціле наше життя. Sometimes people like to get compliments and they fish for compliments. Once a son went to his father and said, "Dad, teach me, how did you raise such a good and intelligent son?" And the father says, "I didn't. You'll have to ask your grandfather how to do that." Of course, this is just a little humor, but often we, looking at ourselves, feel unfulfilled. Something is missing, we say. If only I had that car, that would make me fulfilled. If only I had that job, that would make me fulfilled. If only. And today's gospel is about God saying, look at the birds. The birds don't shop, but he says, in all their glory, Solomon was never arrayed like one of these. In other words, the natural beauty that every one of us has is more profound than any clothes, than any possession, than any position, than any position in work or society that we can have. It's almost as if God in the gospel is telling us, child, you're beautiful already. You're wonderful. I am madly in love with you already. Do not look too much to add to your beauty, because nothing is missing. People always wondered, why did monks take the vows of poverty? Why do monks take a vow of poverty? So that they can focus on the beauty and the wealth that they already have. Life is full of clutter. It's full of words. It's full of sounds. How many people now during the virus says, I have time to think about my own life? In Citizen Kane, the famous movie by Orson Welles, there's a character that says, it's easy to make a lot of money if all you want to do is make a lot of money. It's very easy to do something if you focus. Poverty. And the vow of poverty is not to remind us that we are poor, but to get rid of the clutter so that we will not forget how rich we are already and how great and beautiful we are. You would think the gospel wouldn't have to remind us that we have to invest in ourselves, that we have to remind us ourselves that we have everything we need for happiness already. Life is full of tensions, but our dignity,
And our happiness is in our own lives. It's in our own choices. It's in our own faith. It's what we think about, and it's what we do. So let me just make this one little suggestion. During this time of the virus, we hear so much about sickness and disease and death and social unrest. Pick up a good book and put beauty in your life. Look at a good painting and put beauty in your life. Think good thoughts and put beauty in your life. So much of what we hear can determine a sad message. That's why it's so important to be reminded, as the gospel reminds us today. You think the birds are taken care of by God? You are much more important than they are. God will take care of you. Put beauty and joy in your life by what you see, what you think, and what you do. Slava Isusu Christu. Care to live in your life, oh, God.
блаженнійшого патріарха нашого Кирила Святослава, митрополита нашого Кирила Бориса і боголюбивого єпископа нашого Кирила Павла і весь чиничий діяконський нашій чин, доброчинця святого храму чого, і всіх вас, православних християн, нехай поміне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Yeah.
Владичу нашу Богородицю і Христа Діву Марію. Отче, Богіце, величати блаженню Тебе, Богородицю, та блаженню і прелепорочної Матір Бога нашого, чеснішу від херовинів і незмінно славнішу від серафимів, що без зустріння Бога Слава породила сущу Богородицю Тебе величає. Хай перше поміне, Господи, святішого Соленського Грей, нашого Франциска Паперинського, блаженнішого патріарха нашого Кир Святослава, пресвященнішого митрополита нашого Кир Бориса і боголюбивого єпископа нашого Кир Павла, і дарує святим твій церквам, щоб ми відчули чесні, здорові, довголітно і правильно начали слово твоєї істини. Пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині по все час і на віки вічний. Амінь. Милости великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. І Духом Твоїм. Всі святи помінувши ще і ще мирі, Господе, і поборіща. Господи, як приємний запах духовний зіслав на божественну благодать і дар Святого Духа помолімся. Господи, помилуй! Щоб визволити нам і душами, і скорби, і гніву, і нужди, Господи, помолімся. Господи, помилуй! Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, Господа, просим. Одай, Господи. Пане, вірного наставника, охоронче душі тіл нашого, Господа, просим. Одай, Господи. Прощай від відпущення гріхів прогрішень нашого, Господа, просим. Одай, Господи. Прощай точно для душ наше і мир для світу, Господа, просим. Одай, Господи. Наша мирі покаяння скінчити, Господа,
Отче, спаси людей Твоїх, благословисла Твоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти те, що любить красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Ми розуміти Твоєму даруй церквам, тим єреям, бо береженому народу нашому правдінню і всім людям Твоїм, бо всякі добродавання і всякі звершені дар з висоти, що сходить від Тебе, Отче світла, і Тобі слави, і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічний. Амінь. Нехай буде ім'я Господне, благословений дні до віку. Нехай буде ім'я Господне, благословений дні до віку. Нехай буде ім'я Господне, благословений дні до віку. Прошу сідати, please be seated. Just a few announcements. We will be celebrating upon the Kid at the request of our bishops following the Služba Božja. We've lost over 100,000 of our fellow citizens, both to the disease and also to various forms of violence. So our bishops wanted us to pray, especially today, for their departed souls. Ми будемо молитися пане Хіду при кінці нинішньої Служби Божої. Будь ласка, подивіться у парафіальний вісник. Please do look in the bulletin for services, and even if you aren't able to be present, to pray at home, to say a prayer for those intentions of the various liturgies that are celebrated today, and in this way spiritually unite yourselves to the service of the church here. Remember, you are the church, so wherever and whatever you do, you are doing the mission of the gospel. Please be mindful of this and continue to pay attention to be and remain safe. Прошу стати. Благословення Господне вас, і облагодаті чоловіку люб'ян, завжди не і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки. Благослови. Духа не
поминаним слугам твоїм істинним.